Віктор Трошки – кандидат фізико-математичних наук, доцент кафедри фізико-математичних дисциплін Україно-Угорського навчального інституту Ужгородського національного університету. В УжНУ Віктор Трошки викладає різні дисципліни, серед яких математичний аналіз функції однієї змінної, комплексний математичний аналіз, функціональний аналіз теорії ймовірності, раніше викладав, а зараз він боєць 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади збройних сил України. А ще Віктор Байлович трошки етнічний угорець. Він не проходив строкову службу в ЗСУ, не закінчував військову кафедру при університеті, не мав ані армійського, ані тим більше бойового досвіду, а значить, не перебував у резерві чи запасі і не підпадав під мобілізацію. Тому міг і далі спокійно читати лекції студентам чи займатися науковою діяльністю. Проте, в перші ж дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну, доцент ужно добровільно пішов у військкомат і став солдатом 128-ї гіршко- бригади. Історія Віктора Трошки можливо не вартувала б окремої розповіді, якби не мала одну особливість. 21 березня цього року президія закордонного відділення Академії наук Угорщини на своєму засіданні присудила Віктору Трошки почесну відзнаку імені Ороня Яноша за вагомий внесок у розвиток науки. Це одна з найвищих відзнак Академії наук Угорщини, якою щороку нагороджують як учених із Угорщини, так і з-за кордону.